Міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» представляє базу даних з доказами участі кадрових військових Росії у війні проти України. Вона виявляє військовослужбовців 75 військових частин Збройних сил Російської Федерації, що переправлялися до України за наказом командування, часто разом з найсучаснішим російським озброєнням та військовою технікою. База даних сформована за матеріалами розслідувань «Інформнапалм», проведених у 2014-16 роках. Сухопутні війська. Розслідувачі «Інформнапалм» ідентифікували військовослужбовців з 45 сухопутних частин російської армії. Це мотострілецькі, артилерійські, танкові підрозділи, армійські підрозділи ППО, розвідники, снайпери та БПЛА. Більшість батальйонно-тактичних груп для війни з Україною формувалася на базі мотострілецьких підрозділів Південного військового округу Росії, а саме 136-ї, 18-ї, 17-ї, 8-ї, 19-ї, 205-ї, 33-ї та 34-ї мотострілецьких бригад, 291-ї артилерійської бригади та 7-ї військової бази, яка дислокується в окупованій Абхазії. Батальйонно-тактичні групи укомплектовані переважно контрактниками з бойовим досвідом, набутим під час так званих контртерористичних операцій на Північному Кавказі – у Чечні, Дагестані, Інгушетії та інших регіонах. Деякі тактичні групи перекидалися з віддалених регіонів Росії. Повітряно-десантні війська. Наша команда ідентифікувала на Донбасі військовослужбовців з 12 частин повітряно-десантних військ Росії. Їх використовували для оперативного реагування в критичних ситуаціях та для отримання ініціативи, переважно в наступальних операціях. Іловайськ, Дебальцеве, бої за Донецький аеропорт. В усіх цих операціях російські десантники діяли або в складі цілих штурмових груп, або як підсилення в складі бандформувань. Спецпідрозділи ГРУ. «Інформнапалм» ідентифікував військовослужбовців 7 військових частин Сил спеціального призначення Головного розвідувального управління. Російський спецназ в Україні займається підривною діяльністю. Спецназівці захоплювали адміністративні будівлі, нападали на українські військові об'єкти та колони. Нині військовослужбовці російських спецпідрозділів інтегровані в незаконні збройні формування на Донбасі. Використовуючи документи прикриття, вони обіймають ключові посади від заступників командирів підрозділів до молодших командирів та спеціалістів, які обслуговують сучасні типи озброєння і військової техніки. Військово-морський флот. У зоні бойових дій було виявлено військовослужбовців з 4 флотських підрозділів. 61-ї бригади морської піхоти та 200-ї бригади особливого призначення Північного флоту в Луганській області у 2014-15 роках. 99-ї тактичної групи Північного флоту в Донецькій області в 2015 році. Військовослужбовці 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту, що дислокується в окупованому Криму, помічені на Маріупольському напрямку в жовтні 2016 року. Національна гвардія. На Донбасі було виявлено військовослужбовців з 5 підрозділів Національної гвардії Росії. Всі вони – контрактники з бойовим досвідом на Північному Кавказі. Кадрові військові 46-ї бригади оперативного призначення, 451-го полку оперативного призначення, 15-го загону спецпризначення «Вятіч» безпосередньо брали участь в бойових діях, а також виконували роль інструкторів у складі бандформувань. Повітряно-космічні сили. Волонтери «Інформнапалм» виявили на сході України військовослужбовців протиповітряної оборони та радіотехнічних військ, що входять до складу ПКС РФ. Підрозділи 338-го радіотехнічного полку 51-ї дивізії ППО було виявлено на Донбасі весною 2015-го. Їхнім завданням був контроль повітряного простору за допомогою радіолокаційних систем КАСТА і НЕБО та аеродромне забезпечення. Також було виявлено новітні російські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцер-С-1», доставлені в Україну підрозділами ПКС разом з іншою спецтехнікою. Нам вдалося довести, що один з цих комплексів належить 606-му зенітно-ракетному полку. ЗРК «Бук-М-1», що збив «Боїнг» рейсу MH17, це ще один слід, що, вочевидь, вказує на роботу повітряно-космічних сил Росії на Донбасі. Підрозділи російської армії, виявлені «Інформнапалм» на Донбасі, підпорядковані різним військовим округам. Деякі російські кадрові військовослужбовці прибувають в Україну з військових баз, дислокованих на Далекому Сході, в Арктиці та навіть за межами Росії, в Таджикистані, Придністров'ї, окупованій Абхазії.
Військова частина з окупованого Криму також залучена до бойових дій на Донбасі. Російське військово-політичне керівництво використовує воєнні конфлікти в Україні та Сирії для випробування нових видів озброєння та підвищення боєздатності Збройних сил Росії у конвенційній та неконвенційній гібридній війні. Російська Федерація здійснює приховану воєнну інтервенцію не тільки в Україні, Грузії та інших пострадянських державах, а й на Близькому Сході. Офіційно Москва запевняє, що російські війська не беруть участі в наземній операції в Сирії, а проводять виключно повітряну операцію. Але «Інформнапалм» має докази протилежного. Військовослужбовці щонайменше 16 російських військових частин беруть участь в наземній операції в Сирії. Ми з'ясували, що 13 з них раніше брали участь у війні проти України. Розпалювання Росією конфліктів, створення осередків дестабілізації та гарячих точок свідчить, що керований хаос став основою російської зовнішньої політики. Росія зневажає міжнародне право, порушує договори та міжнародні зобов'язання. Дедалі більше людей в Україні та Сирії стають заручниками та жертвами політики Кремля. Тільки усвідомлення загрози та консолідована жорстка позиція міжнародної спільноти може зупинити російську агресію в Європі та на Близькому Сході. Матеріали розслідувань читайте на сайті informnapalm.org.